На Миколаївщині розпочалась триденна акція «Здоров'я». У великих супермаркетах медики консультують всіх бажаючих, а також на місці проводять необхідне обстеження. Захід приурочили Всесвітньому дню здоров'я. Основна мета – профілактика та лікування діабету. Відсьогодні перевірити тиск, а також пройти експрес-тест на рівень цукру у крові миколаївці зможуть абсолютно безкоштовно. Протягом трьох днів в людних місцях медики розгорнули своєрідні консультаційні пункти. Мы хотим, чтобы к нашей медицине было более доброжелательное отношение. Мы хотим, чтобы люди видели в медиках прежде всего помощников в задаче сохранения здоровья. Повідомлення про місця проведення акції здоров'я заздалегідь розповсюдили у засобах масової інформації. Тому люди почали збиратися ще до відкриття. Я ж ні в лікарню не пойду, це саме. А тут прийшла, перевірили. І буду знати тепер. За годину роботи медики обстежили та проконсультували близько сотні миколаївців. Особливо радіють таким заходам пенсіонери. Дуже багато народу, які перший раз дають кров. Ну, люди не можуть піти в лікарню, не хочуть, нікуди. Тут, за хлібом прийшли і побачили. Ну, мабуть, ми робимо все-таки хороше діло. Що... І люди приходять, от ми будемо три дні працювати, і люди будуть всі три дні ходити. Навіть ті, які були сьогодні, прийдуть. І завтра, і післязавтра. Ну, народу, мабуть, це цікаво. Аби завчасно виявити хворобу, лікарі радять проходити експрес-обстеження один раз на півроку. Люди похилого віку та ті, хто схильні до захворювання на цукровий діабет, повинні частіше відвідувати медустанови. Дякую велике. Я думаю, це для всіх з цими цінами. Тут безплатно. На сахар перевірилась. А як у вас результат? Сказали, отлично. І вже 7 квітня у четвер з 12 до 14 години на території дитячого містечка Казка відбудеться заключний етап акції здоров'я. Свої консультації надаватимуть мамолог, стоматолог, офтальмолог та ендокринолог. Також можна буде безкоштовно пройти флюорографічне обстеження, виміряти рівень глюкози в крові та артеріальний тиск. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.